Їм складно висловити свої думки, але під музику вони розквітають щирими емоціями. Іноді двох слів не можуть зв'язати, зате співають, як невинні діти. Не завжди можуть дати собі раду в побуті, але хочуть бути нарядними і привабливими. У геріатричному пансіонаті Дніпропетровська мешкають не лише самотні старі. Після 18 років сюди потрапляють сироти з фізичними вадами, які не мають власного житла. Утриманці за державний кошт часто почувають себе відщепенцями. А додати світла в їхнє життя насправді дуже просто. Про свято для особливих жінок дивіться просто зараз. Саша П'ятниця – медіазірка геріатричного пансіонату. Своїми скочурбленими руками він натхнено малює і завжди одним із перших приходить на заняття. Саша рисує у нас завжди. Сам він дуже творча личність, сам вибирає, сам рисує. Сьогодні концерт, тож Саша нагадав сусідам про класичний дрес-код. Вбрався у краватку метелика. Саша, красиво. Молодець. Привіт. Привіт. А це Володя. Його цікавить робота оператора. Але час займати місце в залі. До пансіонату приїхали артисти, студенти і педагоги консерваторії та солісти органного залу. Прозвучать українські народні пісні, прозвучать російські романси, прозвучать западноєвропейські академічні арії «Аве Марія» і сучасна музика Астора П'єцолли, теж «Аве Марія». Тобто таким образом перебрасується зв'язь між прошлим, будущим і настоящим. Так що музика буде необикновенної красоти. Усі музиканти тут вперше. Навіть не знали, що в закладі можна дати концерт. Тепер уже подумки перебирають варіанти для подальшого репертуару. Публіка вдячна щиро. Тут лукавити не вміють. Доволені, вдохновені, музика дуже. Ось це така музика прекрасна. Спасибо всім. Понравилось? Так, дуже, дуже. Мені дуже подобався концерт. Я хочу благодарити і поздравити з наступаючим всіх жінок з 8 марта, з теплою весною, пожелати їм здоров'я крепкого, щастя, мирного неба. А відкрила цю незвичайну аудиторію для музикантів волонтер Анна Моргачова. Лікар за фахом, вона буває тут щонайменше раз на тиждень, приїжджає малювати. Открытий много, потому что все необычно мыслят, поэтому и краски необычные, и рисунки необычные. Мы рисуем женскую плитку с 8 марта. Вот, вот эту вот мы рисуем. Я в цветах особо так не разбираюсь. Что это, мимоза? Ну да, мимозу. Я хочу много-много сделать этих мимоз, чтобы было очень даже красиво. Я буду бабушке дарить. Да. А я буду сестренке дарить. Для таких занять постійно потрібні папір, акварельні фарби, воскова крейда для малювання, а ще терплячі помічники. Загострити олівця, відмитися від фарби, зробити ескіз. Майже за всіх художників це треба робити. Краски. А ти обводи, давай корзиночку. Поки що Анні допомагають подружки, в тому числі художниця Ольга Бойченко. Особливо було б хорошо, якщо це, допустимо, студенти художественного училища. К сожалению, у нас время такое выбрано дневное, не всегда студенты могут. Но, конечно, нам нужна помощь. Мы бы смогли больше уделять внимания каждому. Класичний концерт невеличкий, пробний, перший, але святковий. Після нього подарунки жінкам і дівчатам, біжутерія, рушники, скатертини і хустки. Цю жінку волонтери лагідно називають Валечкою. Попри зовнішню відстороненість і глибоке ураження ДЦП, вона має збережений інтелект. Цей концерт, наприклад, записала на диктофон. Валечка мріє створити книгу. Тож їй конче потрібен найпростіший ноутбук. Такий презент купка волонтерів собі дозволити поки що не може, тож сподівається на відгук благодійників. А це Коля. Він цілує жінкам руки і висловив бажання привітати глядачів 9 каналу піснею. Все так же рідает шарманка, Парижі вона чудо-странка. Ольга Володимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.